Олег Ляшко, Радикальна партія. Кілька днів тому прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, виступаючи на одному із чергових економічних форумів, сказав, що він хоче купувати вугілля в Америці, в ЮАР, у будь-якій іншій країні. Пане прем'єр-міністр, я закликаю вас купувати вугілля в Україні, давати роботу українським шахтарям, виплачувати зарплату українським шахтарям, вкладати кошти у розвиток української вуглевидобувної галузі. Так само я закликаю вас підтримувати українських металургів, українських будівельників, українських селян, українських ракетобудівників, підтримувати українську економіку. Тому що коли ви мільярди виводите за кордон, купуючи там товар, ви створюєте робочі місця для іноземців, а українські шахтарі, українські енергетики, українські металурги, українські селяни сидять без роботи і не мають можливості годувати свою сім'ю. Коли ви, я звертаюсь до президента і до прем'єра, коли ви замість того, щоб набирати кредитів, зміните грошово-кредитну політику, дасте дешеві кредити національному виробнику, він національний бізнес, національна промисловість, створюватимуть робочі місця для українців, підніматимуть зарплати, за рахунок підвищення зарплат буде вирішена проблема наповнюваності пенсійного фонду, у вас будуть гроші для підвищення пенсій, для вирішення соціальних проблем. А якщо ви замість того, щоб створювати робочі місця для українців, підтримувати національного виробника, будете виводити валюту за кордон, набирати кредитів за кордоном, наша країна ніколи не матиме можливості бути потужною економічно розвинутою державою. Ми вимагаємо радикальної... Від Кривенко, будь ласка, включіть мікрофон.